Попри бурги перед Волиньгазом, опалювальний сезон у Луцьку розпочнеться вчасно. Про це під час сесії Луцькради 29 вересня заявив міський голова Ігор Поліщук. Він зазначив, що ДКП «Луцьктепло» перебуває у задовільному фінансовому стані, тож жодних проблем з початком опалювального сезону не буде. За словами мера, «Луцьктепло» має найменшу заборгованість серед аналогічних підприємств обласних центрів. Минулого тижня вони погасили майже 10 мільйонів гривень боргу за газ, потім ще 3 мільйони. Тож до опалювального сезону місто готове, зазначив Ігор Поліщук. Нагадаємо, Волиньгаз інформував, що Луцьктепло боргує їм понад 30 мільйонів гривень. Тому постачання тепла у домівки лучан є під загрозою.